Дорогі брати і сестри, Церква Божа, я разом з вами хочу сказати слава Богу. Ми є щасливі і благословені люди, хто є присутній тут і там, де зібраний народ в ім'я Господнє. Ми є благословені і щасливі в тому, що я вважаю себе, що дожив до цього часу і маю цей день. Цей день, який створив Господь для слави святого Його імені. Цей день, коли ми можемо згадувати ту надзвичайно велику подію, яка є важлива в житті всього християнства. Злиття Святого Духа на апостолів. Трійця. Брати і сестри, і ми прийшли з вами, щоб поклонитись нашому Господу, подякувати Його, прославити Його за ті великі милості, які є до нас проявлені. Те, що Господь відкрився для мене особисто, я вважаю, що це в моєму житті є найбільша милість до мене. Все інше, що є в житті, матеріальна сторона і так далі, це все є проходяще і воно є ніщо. Але бути з Господом, належати для Господа, мати майбутність, яка приготовлена самим Господом, бути наслідником Царства Небесного, то є найбільше. Щастя, благословіння і блаженство, котре можна отримати від Господа. Я читаю один псалом, який закликає нас до слави і хвали Господа, і ми звершимо молитву. 99-й псалом. Уся земле, покликуйте Господу. Служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його прийдіть зі співом. Знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив, і Його ми. Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милосердя навіки, а вірність Його з роду в рід. Алілуя! Слава Богу! Ми встанемо для молитви. Святий Боже, Святий Вічний, Святий Всесильний, Святий Всемогутній, ми Тебе славимо і величаємо, бо добрий Ти є Господь і велике Твоє милосердя. Слава Тобі, хвала Тобі, Господи, що Ти даєш цей добрий час, Ісус, що Ти даєш цей благословенний час Тобою, і милість Твою продовжуєш. Господи, слава Тобі, хвала Тобі, що явилася ласка Твоя, спасаюча до нас людей, велика я милість і велика я доброта. Боже святий, що Твоє передбачення було перше закладен світу по відношенню спасіння нашого. І це спасіння, святий Господи, Отець Небесний, Ти його передбачив Сині Твому, однородженому Ісусі Христі. Славлю Тебе, Святого, славлю Тебе, Всемогутнього, бо своєї сторони, Господи, для того, щоб бути спасеним, я нічого не зробив. А тоді, коли я ще був в гріхах, то Ти помер за мене. Я дякую Тебе, вічний добрий Боже, що Ти все це зробив для того, щоб помилувати, щоб спасти людину. І Ти прийшов на цю грішну землю в тілі людському. О, слава Тобі, слава Тобі! Той, через котрого все сталося, Творець всього, Ти себе понизив настільки, що прийняв тіло людське. О, Ісус Христос, Господь, і Ти жив на цій землі. Ти все випробував, окрім гріха. І Ти, святий і праведний, мав право за нас заступитися людей. Ти
мав право стати нашим Спасителем, нашим Господом і нашим пастиром. Ми дякуємо Тебе і славимо Тебе за ту велику милість Твою, котру Ти проявив до нас людей. Ми Тебе славимо і величаємо, що Ти став нашим заступником, нашим ходатаєм, що Ти заплатив високу ціну за наше спасіння, ціну жертви Голгофи. Слава Тобі, Христос, Спасителю, що Ти віддав себе на розп'яття за наші гріхи, за нашу вину Ти умирав, але воскрес і є живий. Слава Тобі, вознісся і є праворуч Отця Небесного, і послав Духа Святого, який прибуває з нами і в нас, щоб нас водити, щоб нас навчати, щоб нас укріпляти, зміцняти і утверджувати. Слава Тобі, Святий Боже, слава Тобі за ту велику працю, яка звершується над нами, щоб ми були Твоїми дітьми, щоб ми належали для Тебе, щоб ми слідували за Тобою. Святий Боже, і в цей час ми перед Тобою, щоб поклонитись Тобі, благословити нас. Нехай Твоє діяння буде Святого Духа в цьому служенні, в Слові Твом, те, яке буде сказане в піснях, в віршах. Нехай все буде для слави Твого святого імені, Господь, а для нашого укріплення в вірі нашій. Тобі, святому, слава. Повіки. Амінь. Всі разом прославимо Господа піснею «Отець і Син, і Дух Святой, Святая Троїця». Отец и Сын и Дух Святой, Святая Троица, призри с небес стране земной, народ твой молится, тебе мы молимся. Yeah.
Вітаю вас, дорога церква, з цим великим святом християнства, святом сошествия Святого Духа, святом П'ятидесятниці, святом, коли Дух Святий був посланий на землю для виконання великої, великої місії. Дехто каже, що день П'ятидесятниці – це є день народження церкви. В якій-то мірі це є правда, хоча є й інша думка, що церква народилася на Голгофі. Я думаю, ми не помилимося, не зробимо помилку, якщо скажемо, що церква була народжена на Голгофі, але воплотилася іменно в день П'ятидесятниці, стала видима фізично у день П'ятидесятниці. Дехто сказав, що період Старого Заповіту – це період Отця, період земного служіння – це період Ісуса Христа, а період часу з дня сошествия Святого Духа на землю – це період Духа Святого. Частково це є правда, хоча ми дивимося дію Духа Святого також у період Старого Заповіту. Ми бачимо дію Духа Святого і за часів служіння Ісуса Христа на землі. Але особливо ярко виражена праця Святого Духа – це після Дня П'ятидесятниці. Слава нашому Господу! Дух Святий – це є особлива особа. Якщо подивитися на працю Духа Святого, можна сказати, ну, умовно так, це є дуже скромна особа. Тому що, якщо дивимося на працю Духа Святого, у своєму служенні він старається залишатися в тіні. Він направляє до Ісуса Христа людей. Він направляє людей до Отця. Він приводить людей до покаяння. І в якій-то мірі кожний із нас, хто народжений згори, пережив у своєму житті працю Духа Святого. Часами ми не здогадуємося, що Божий Дух працює над нашим серцем, коли у нас є побудження каятися, коли ми маємо побудження йти на богослужіння, коли в нас обличається, у чому наша совість, ми, може, і здогадуємося, що за цим стоїть Святий Дух. Про Духа Святого, про подію сошествия Духа Святого нам говориться у Старому Заповіті. Говорив пророк Іоїль, що послєдні дні і залю, тобто Бог говорив через пророка, о Духа моєго, на всякую плоть. Про сошествие Святого Духа у своєму служінню також говорив Іван Хреститель. І у Євангелії від Луки, 3 розділом, 16 віршем він казав, «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем». Іван, ще не розпочалося було служіння Ісуса Христа, але показав на його одне із основних служінь. Служінь Христа. І він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Закінчувалося земне служіння Христа. Підходило до кінця. І він знав, буде розлука із його учнями. Розлука – це завжди біль. Розлука – це пустота, це одиночество. Ісус знав для учнів період розлуки з ним. Тому що за 3,5 роки учні прив'язалися до Христа. Він став близьким для них. Ісус готовив їх до розлуки. І особливо у Євангелії від святого Івана цьому більше приділяється уваги. І у 14 розділі першим віршем Ісус сказав, «Нехай серце ваше не тривожиться,
віруйте в мене, і віруйте в Бога, і в мене віруйте. І 16-тим і нижче віршем він казав: і ублагаю Отця я, і втішителя іншого вам дасть, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо він при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Умовно кажучи, через Духа Святого я буду з вами. Ви знаєте, учні повірили цим словам Господа Ісуса Христа. Віра, вона робить переміну у нашому житті. Як правило, реакція учнів на Вознесіння Христа повинна була б бути болісна, страждання, переживання, але ми бачимо зовсім інше. І Луки 24 розділом, 51 та 2 віршем ми читаємо: «І сталося, як він благословляв їх, то почав відступати від них і на небо возноситись. І вони повернули, поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю». Розлучився з Христом і мати велику радість – це говорить про віру. Що вони повірили словам Господа, який казав їм: «Я пішлю вам іншого утішителя, Духа Святого». І ще Ісус сказав: «Ліпше для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, утішитель не прийде. Але якщо я піду, я пошлю його, або Отець пошле його». І розлучившись або розлучаючись із своїми учнями, Ісус давав їм останні настанови перед своєю розлукою. І в Дії святих апостолів, 1 розділом, 4, 5 та 8 віршами ми читаємо. «І зібрався з ними. Він звелів, щоб вони не відходили від Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іоанн, бо водою хрестив, а ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька днів». І 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та й Самарії, і аж до останнього краю землі». І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед очей їхніх. Остання настанова. Ісус концентрує їхню увагу на Духі Святому. Він каже: не відходьте від Єрусалиму, але очікуйте, і через декілька днів ви приймете Святого Духа. І тепер я хочу прочитати якраз ці перші 4 вірші, де говориться якраз про сошествіє Святого Духа. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло щинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики, поділені, немов огняні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм промовляти давав. Практично ці 4 вірші говорять нам про це велике свято, про подію сошествия Святого Духа. Уже наступні вірші у цьому розділі говориться, що було після того, яка реакція була людей. Учні послухалися Христа.
вони були зібрані разом. Де то було? Чи було в тій самій горниці, де вони колись були зібрані, 120 їх, і коли вони вибрали 12-го апостола? Це було, чи було це десь в іншому домі, тому що тут написано «і переповнив весь той дім, де сиділи вони». Немає значення, але має значення то, що учні були єдинодушні. Має значення то, що учні очікували то, що обіцяв їм Ісус Христос, і Дух Святий зійшов на них. Дивлячися і розглядаючи цю подію, ми бачимо дві зовнішні ознаки, які трапилися під час Дня П'ятидесятниці, а також ми бачимо дві внутрішні ознаки, які трапилися під час П'ятидесятниці. І якраз на ці ознаки сьогодні ми коротенько звернемо увагу. Дві зовнішні ознаки. Перша з них – це був шум, як бурхливий вітер. Друга ознака – це були поділені язики, наче вогняні. Це були зовнішні ознаки, були внутрішні ознаки. Це було перше з них – наповнення Духом Святим. І друга ознака – вони стали говорити на інших мовах. І нагло щинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася. Шум, як бурхливий вітер. Говорячи про символи Духа Святого, Біблія нам говорить про 6 символів Духа Святого. Це вогонь, це вітер, це жива вода, це печать, це єлей і голуб. Про це нам говорить Боже Слово. І із цих 6 символів Духа Святого під час Дня П'ятидесятниці з'явилися 2 символи Духа Святого. Перший із них – це був у Дух Святий, з'явився у виді бурхливого і сильного вітра. Вітер, про що він нам говорить? Вітер – це образ оживляючої праці Святого Духа. У Євангелії від Івана, 3 розділом і 6 по 8 вірші ми читаємо, що вродилося з тіла є тіло, що вродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, а вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відає, звідки він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Кожний, хто народжений згори, повинен чути голос Духа Святого. Він уподобляється вітру. Він приходить, ти його не бачиш, але ти його відчуваєш. Звідки він приходить? І ми, народжені від Духа Святого, часами в особистому житті маємо подібне переживання. Ні з цього, ні з того. Ми відчуваємо якесь побудження в нашому духі. Побудження молитися. Побудження читати Слово Боже. Побудження подзвонити комусь, можливо, хворій людині, і сказати слово утішення. Побудження каятися перед Богом. Божий Дух, він як тот вітер. Ти відчуваєш. Буваєш його у своєму духі, якось він не звідти, без якоїсь зовнішньої ознаки він приходить, і він говорить до нас. І ми відчуваємо нашим серцем, нашим духом. Часами ми не здогадуємося, що це за побудження у нашому серці, але це Дух Святий, який приходить як вітер. Прекрасною ілюстрацією для нас є місто писання у першій книзі царств, 19 розділ, з 11 по 13 вірші. Мова йде, коли Ілія був на горі Кормил, і він відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не у вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, та не вогні Господь, а по вогні тихий, лагідний голос». І там Господь, російський переклад каже, тихоє веяніє вєтра. І там Господь,
Господь з'являється тим вітром у твоєму і моєму житті, яким він хоче. В день П'ятидесятниці він з'явився як сильний, могутній вітер. На горі Кармел пророку Ілії Бог з'явився як тихий, як тихоє віяніє вітра. А український переклад каже: а по огні тихий, лагідний голос. Господь знає, як проговорити до тебе. Господь знає, яким способом проговорити, але він так говорив, щоб цей голос був зрозумілий. В день П'ятидесятниці Господь говорив сильним вітром, мощним таким вітром, і це привело в движення тисячі людей, які були зібрані з різних куточків Римської імперії. На горі Кармел Бог проговорив до втомленого Ілії тихим винієм вітра. А український переклад каже: тихим, лагідним голосом. Ми чуємо цей голос, і він говорить до нас. Цей голос, цей вітер, символічно він говорить про присутність Господню, що він близько до людини. Яким би голосом він не говорив до тебе, Дух Святий, можливо, через цю проповідь, можливо, через проповіді, які будуть пізніше сказані, можливо, коли ти ранком молився, Божий Дух говорив до твого серця, можливо, коли останній раз ти брав Біблію в руки, і Божий Дух говорив до твого серця, як це не було, чи, можливо, тихим, утішаючим голосом, чи, можливо, сильним голосом облічення, але Дух Святий сьогодні говорить. І це говорить нам про те, що Дух Святий є живий і діючий у наші дні. Це говорить нам про те, що він є присутній із народженими згори. Другим символом, яким з'явився в день П'ятидесятниці Дух Святий, це вогняними язиками. Вогонь він спалює. Вогонь – це є символ сили. Вогонь – це є символ того, що не зносить равнодушіє і нечистоту. Вогонь спалює равнодушіє і нечистоту. І гарною ілюстрацією для нас є звернення Ісуса Христа до Лаодикійської церкви. Але знову питання – хто говорив до церкви? Коли ми бачимо звернення до церков, до семи церков, то у початку кожного звернення говорив Ісус Христос. А в кінці кожного звернення ми читаємо такі слова. Хто має вухо, хай чує. Що хто? Дух говорить. Кому? Церквам. Якщо Ісус звертався до конкретної церкви із посланням, то в кінці цього кожного послання, якби уже інша особа Святої Трійці, Дух Святий, але через це саме послання він звертався не тільки до тієї церкви, але він звертався до, видимо, всіх церков, тому що тут написано: Дух промовляє церквам. Хто говорив, чи Ісус, чи Дух Святий? Це нам говорить про те, що Свята Трійця, вона нерозривна в своїй дії. Коли працює Дух Святий, ми можемо і не зробимо помилку, якщо скажемо: Бог Отець працює. Коли робить Ісус Христос у нашому житті, ми не зробимо помилку, коли скажемо: Дух Святий працює. Тому що в нашому житті працює сам Господь. Слава Йому, який діє у трьох особах. Особі Отця, Сина та Духа Святого. І ми зараз говоримо про дію Духа Святого, як вогонь, який спалює равнодушіє, спалює нечистоту. І він каже до цієї церкви у третьому розділі, читаємо з 15-го вірша: «Знаю діла твої, що ти не холодний, ані горячий. Якби ти був холодний або горячий ти був, а що ти ліпетлий, і не горячий, і не холодний, то виплюну тебе з уст моїх, бо ти кажеш: я багатий і збагатів, і не потребую нічого, і не знаю, що ти нужденний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в
огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб затягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, і мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити, кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь ревний і покайся. І 22-й вірш. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Не випадково Дух Святий в день П'ятидесятниці з'явився, як вогонь. Поділені язики, наче вогнені. Вогонь, він спалює равнодушие. Можливо, Божий Дух говорить до нашого серця часами, як цей вогонь. Ми відчуваємо, коли ми розслабляємося, коли проходить декілька днів, а ми не читаємо Боже Слово. Коли ми забуваємо, часами ранком станемо і забуваємо помолитися. Коли без поважних причин пропускаємо богослужіння, або нашим життям ми огорчаємо Духа Святого. Цей Дух Святий, як той огонь, починає палити нас. Наше сумління палить нас, горить наша совість. Наша совість докоряє нам, говорить нам, потрібно і змінити своє відношення. Ісус або Дух Святий говорив до церкви, будь ревний і покайся. Іншими словами, я незадоволений равнодушним станом. Дух Святий, як вогонь, він хоче у твоєму і моєму житті спалити равнодушие і нечистоту. Два внутрішні ознаки під час з'явлення Святого Духа. Перше з них, вони наповнилися Святого Духа. У Писанні апостола Павла до Ефесян, 5 розділом, 18 віршем, ми читаємо такі слова. І не упивайтесь вином, в якому розпута, але краще наповнюйтесь Духом. Виникає питання, наповнення Духом Святим, чи воно залежить від нас? Чи воно залежить від Духа Святого? При яких умовах? Від кого залежить наповнення Духом Святим? Апостол Павел каже, не упивайтесь вином, але краще наповнюйтесь Духом Святим. Тобто, в якій-то мірі наше наповнення Духом Святим залежить від нас. Залежить від нас при нашому бажанні, при нашому стремленні до цього. Дух Святий сходить на нас. Що це за переживання? Чому у цьому вірші апостол Павло зробив таку зв'язку? Не упивайтесь вином, від якого є розпуста, але наповнюйтеся Духом. Який є зв'язок між вином і Духом Святим? А є певний зв'язок. Я ніколи в житті не був п'яний. Але люди кажуть, о, людина, яка напилася вином, вона якби звільняється від забот. У неї піднесений настрій, який піднесений такий стан. І ми свого особистого переживання знаємо, коли Дух Святий приходить у наше життя, коли ми наповнені Духом Святим, ми як будто якоїсь беремено, тягар і знімається з наших плеч. Така свобода, така легкость. Дехто сказав відчуття, як будто ти пливеш десь або знаходишся десь у воздусі. Заботи, турботи знімаються із твоїх плеч. І піднесений настрій. Я пам'ятаю часи, коли ми мали особливе переживання наповнення Духом Святим. Це було у ранній молодості. Ми молилися часами до 3-4 годин ранку. І ранком вставав і свіжість. Якоїсь втомленості не було. Після декількох молитв наповнення Духом Святим якась була свіжість, якась була легкость. Дух Святий, він даний нам для того, щоб ми наповнювалися ним. В день П'ятидесятниці одна із двох внутрішніх ознак переживань апостолів. Вони наповнилися Духа Святого. Хрещення Духом Святим – трапляється один раз у житті віруючої людини, але наповнення Святим Духом повинно супроводжувати людину на протязі всього їхнього життя. І друга ознака, яка внутрішня ознака, яка була під час Дня П'ятидесятниці, написано, вони стали говорити на інших мовах. Післані апостола Павла до коринтян,
У першому посланні, 14 розділ, читаю 2-й, 4-й вірш і далі. І як говорить хтось чужою мовою, той не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, а він духом говорить тайне. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе, а хто пророкує, той церкву будує. І далі читаю 14-й вірш. Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду. 15-й вірш. Ну що ж, буду молитися духом і буду молитися розумом, співати духом, співатиму і розумом. І 18-й вірш. Дякую Богові моєму, розмовляю я мовами більше всіх вас. У вченні Божого Слова досить мало говориться про моління на інших мовах. І в якій-то мірі це є тайна для нас. В якій-то мірі моління на інших мовах це є тайна для нас. Але апостол Павел чуть-чуть нам приоткриває таємницю інших мов. По-перше, він говорить, що моління на інших мовах – це збудовує людину. Коли ми молимося на інших мовах, це приносить збудування для нас. Це благословіння для нас. По-друге, він говорить, що моління на інших мовах – це наша молитва особиста із Богом. Ми молимося із нашим Богом. Моління на інших мовах або говоріння на інших мовах не предназначено звернення для інших людей, за винятком, коли там є людина, яка має толкування язиків. Це моління до нашого Господа. І третій урок, який ми можемо бачити слів апостола Павла, що у його особистому житті він дуже багато практикував моління на інших мовах. І звідки він це знав? Але він з увереністю сказав, що більше всіх вас я говорю мовами. І я думаю, він не помилявся. Багато часу молитовного свого, він, великий процент молитовного життя, він молився на інших мовах. Брати мої і сестри, а як у нашому житті? А як у нашому житті наповнення Святим Духом? Колись один брат сказав, о, я вже забув той час, коли останній раз я наповнювався Духом Святим. Коли останній раз ти молився на інших мовах, Біблія нам говорить, що це назидає нас. Біблія нам говорить, що це молитва між мною і тобою. Бог розуміє цю мову. Біблія нам говорить, що наш дух молиться, наш розум остається без плода. Я думаю, це доскональна молитва. Це моя особиста думка. Коли ми молимося розумом, ну ми молимося, наскільки ми розуміємо правильно молитися. Але коли ми молимося на інших мовах, наш дух молиться. І я думаю, молитва нашого духа є доскональна. Молитву нашого духа Господь дуже добре розуміє. І тому, брати мої, хай день П'ятидесятниці, як сьогодні хтось із братів молився у братерській, не буде просто теорія, або не буде то, про що ми тільки знаємо, але хай це буде практичне благословення у нашому житті. Хай цей вогонь Духа Святого спалює равнодушие, спалює безпечі у нашому житті, спалює всяку нечистоту у нашому житті. Хай цей вітер, який пронісся, він послужить нам ознакою присутності Духа Святого у нашому житті. Хай наповнення Духа Святого буде у нашому житті. І щоб ми молилися на інших мовах, прославляючи ім'я Господнє. Хай буде благословено, хай буде прославлено ім'я нашого Господа. Йому хвала. Амінь. Слава тобі, благословений Спаситель, слава тобі, благословений Відкупитель, слава тобі, Господь.
Слава тобі, наш Спаситель. Слава тобі, наш Цар. Слава тобі, наш любичий Господь. Дякую. Ми славимо тебе за цей великий славний подарок, який ти нам дав, подарок Святого Духа. Слава тобі, Господи, Господи, Господи. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти Господи, наповнювай. Слава тобі, Господи, послав цей прекрасний подарок нашим друзям. Господь, ми дякуємо тобі, слава тобі, величаємо ім'я за серцями. Достойність слави, честі, достойність і поклоніння, благословенний Саші. Благословенний Бог, благословенний Спаситель, благословенний Відкупитель, алілуя тобі. Слава тобі, Господи, слава тобі за Духа Святого. Слава тобі, Господи, за Духа Святого. Алілуя тобі, хвала тобі, Господи. Честь тобі, принесли, благословенний. Слава тобі, любячий нас, Господь. Слава тобі, нас Спаситель. Слава тобі за цю благодать. Слава тобі за утішення Святого Духа. Слава тобі, Господи, благословенний наш Господь, ми дякуємо тобі за цей прекрасний час. Ми дякуємо тобі, Господь, за це славне служіння. Ми дякуємо тобі, Господь, за це славне свято, за цю подію, Господь, коли Дух Святий зійшов на землю. Ми дякуємо тобі, що благословіння цього ми прожили в особистому житті, тому що через працю Духа Святого ми прийшли до покаяння. Ми були народжені згори. Ми дякуємо тобі, Господь. Ми дякуємо тобі за те, що ти хрестив нас Духом Святим і дав нам цього великого подарка у нашому житті. Ми дякуємо тобі, що Дух Святий, він скеровує нас, утішає нас у нашому житті, часами обличає нас, наставляє нас, є присутній із нами, утішає нас, Господь. Поможи нам у нашому житті більше наповнюватися Духом Святим. Поможи нам, Господи, у нашому житті не огорчати Святого Духа, не угашати Святого Духа. Поможи нам, Господи, Духом пламеніти, жити для слави Твоєї, приносити плід для Царства Твого Святого, щоб у нашому житті були також видні плоди Духа, Господь. Нехай усьому святиться ім'я Твоє, нехай буде благословено ім'я Твоє на цьому служінню, братів, які будуть служити Словом і іншу програму, Господь, на цьому служінню благослови. Хай буде помазання Твоє, помазання від Святого Духа. Всю славу і честь, Господь, ми приносимо Тобі. Хвала Тобі повіки. Амінь.
Церковь, обратили ли вы внимание на слово, которое было прочитано? А я коротко его процитирую. «И я умолю Отца моего, и Он пошлет вам». Многие из нас считают, что крещение Духом Святым было нечто такое, что было обозначено. И совершилось. Отсчитаны были 50 дней, и пришел Святой Дух в гости к живущим на земле. Так можно говорить. Но в принципе слово, исшедшее из уст Христа, выглядит иначе. «Я умолю Отца моего». И думаю, над этим я рассуждал следующим образом. Я не проповедую, маленькое вступление. Христос не просто пришел на небо и сказал: «Я здесь», а Дух Святой, как бывает в спорте, принял эстафету в свои руки и быстренько опустился на землю. Нет, братья и сестры. Христос сказал, что Он умолит Отца. Он предстал пред Отцем Своим Небесным с большим числом объяснений и убедительных аргументов в пользу нас, в пользу грешников. Наверное, среди этих аргументов Он сказал: «Отец, я знаю, что они значат без меня. Когда я был взят в Гефсиманском саду воинами царя тогдашнего, то они разбежались, как будто никогда меня не знали, как овцы, не имеющие пастыря. Им обязательно нужен и дальше небесный представитель. Прошу тебя, Отец мой, выслушай меня, исполни мою просьбу, иначе они просто сироты, иначе они просто беспомощны». И Отец удовлетворил эту просьбу. Поэтому думайте сегодня над тем, что праздник этот есть большая заслуга, не моя и ваша, а того же Спасителя, который, когда был на земле, последнюю просьбу к Отцу сказал: «Отче, прости им». А придя на небо, продолжил свое прошение: «Отче, пошли им». Пошли им Духа Своего. Какой чудесный праздник, братья и сестры, мы переживаем сегодня, объявляя следующий номер. Это группа братьев, которые желают спеть песню «Благослови, Господь, Ты свой народ». После них гость, который есть в нашей церкви из Белоруссии, брат Александр, будет проповедовать слово. Брати і сестри, наші молоді брати виходять сюди, зараз будуть співати. Але я разом з вами всіма хотів би сказати: слава нашому Богові! Ви знаєте, в нас є в планах деякі подорожі, і бажаємо, щоб Господь благословив нас в цьому. Але я не про це. Буквально 2 неділі тому назад мій син Даніїл попав в акцидент. І був при тому всьому збережений. І я дякую Господу, що він сьогодні з нами. І крім, ну, такого великого струсу мозгу, він більше ніяких травм таких серйозних не отримав. І буквально от знову в п'ятницю, коли ці молоді брати верталися з співанки, яку вони мали в церкві, їх було 4 в машині, 3 з них тут на сцені, вони знову попадають в аварію. Коли вони їхали по прямій, хтось не пропустив їх, повертав вліво, і машину, в якій знаходилися вони, і Даніїл був за шофера, мою машину розбили так, що вона вже не підлягає ремонту. Це було в п'ятницю вечором, а сьогодні вони є з нами, і вони прославляють Господа, тому що наш Господь є сильний, і коли Він є нашим охоронцем, тоді ми бачимо Його сильну руку. Я бажаю, щоб в молитві, яка буде в цьому зібранні ще, ви разом зі мною, всіми братами, подякували, що Господь є Бог милостивий. Слава Йому! Край, чужий край, наш народ.
прийшов, і храм священий він тут збудував. Нелегкою дорога була, раз його затремтіла на очах, та церква наша як одна сім'я. Несла молитві щирі в небеса. Та церква наша як одна сім'я. Несла молитві щирі в небеса. Спасіння для безсмертної душі, утіху для утомлених сердець, і вічне щастя, що дає Отець. І віру зберегти в свої серця, тебе зустріти там на небесах. Благослови, Господь, і свій народ, нехай серця горить святий вогонь. Віру, що ту церкву, яку збудував сам Господь, ворота пекла ніколи не здолають. Благослови, Господь, ти свій народ, нехай серця горить святий вогонь. Дорогая церковь, дорогие братья и сестры, в этот час мне также хочется сказать вместе с вами слава нашему Богу. Мы сегодня отмечаем или говорим о таком событии, которое произошло 2000 лет тому назад, но то событие, которое не имеет своего завершения и продолжает существовать и по сегодняшний день. Слава нашему Богу! Свидетельство тому мы с вами, присутствующая сегодня церковь Господа нашего Иисуса Христа.
Он создал свою церковь, через которую продолжает свидетельствовать, продолжает говорить этому миру о своей великой любви. Слава нашему Богу! Прежде всего, используя каждого из нас в отдельности, Он использует нас для того, чтобы Его Евангелие, оно достигало до края земли. И оно возрастает. Это событие, которое, как я уже сказал, не завершилось. Из всех книг Нового Завета, единственная книга, которая в конце себя не имеет вот этой последней точки такого слова, как «Аминь». Книга «Деяния апостолов» или книга «Деяния Духа Святого» продолжает сегодня свое шествие по этой земле. Слава Богу! Бог делает свою работу, несмотря на то противостояние, несмотря на то противление, но Евангелие распространяется. И по мере умножения того беззакония, того греха, которое происходит сегодня, Евангелие все более и более набирает свою силу. Слава Богу! Мы пели вот этот псалом, то тут, то там нам ямы роются. И это правда. Дьявол ходит, как рыкающий лев. Но тот, кто в нас, больше того, кто в мире. Я хочу прочитать текст Писания, буквально два стиха, которые хотел бы оставить для вас. Это книга, книга Откровения, 2 глава. И я прочитаю 9 стих, одну фразу. «Знаю твои дела и скорбь, и нищету, впрочем, ты богат». И 10 стих этой же главы. «Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни». Заметьте, вот эти два... Вот эти две фразы, они имеют огромное значение для христианина. «Знаю твои дела». В какой бы ты комнате или в каком бы ты месте ни оказался, это является для нас и определенного рода ободрением, потому что Бог знает. Когда мы стоим на молитве, когда мы вопрошаем Его, спрашиваем, когда мы жалуемся Ему, Он говорит своим голосом из вечности: «Я знаю». Мне не чужды твои проблемы, мне не равнодушно твои переживания. Я знаю твои дела. Но и Он и ободряет. Будь верен. Будь верен не до каких-то событий. Будь верен не потому, что в твоей жизни все хорошо и все прекрасно. Будь верен мне не потому, что вот какие-то условия, я буду верный. Нет. Будь верен до смерти во всем. И дам тебе венец жизни. К этому мы стремимся, о том, о чем сказал апостол Павел. Я забываю заднее, стремлюсь вперед. И последнее, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Ни на секунду не останавливаясь, но идти вперед. И мне хочется поделиться той славой, той действительно Божьей благодатью, которую Бог совершает свою работу. И прекрасно проповедовал брат, говоря о Духе Святом, и после меня будут говорить. Но мне хочется оставить, может быть, не столько какое-то учение, но оставить то, на чем я сегодня стою, что есть в моей жизни вот этим фундаментом. И вот эти стихи, они прочитаны не просто как заученные, не просто как теория, а то, что является той основой, о чем молюсь, о чем прошу, о чем вопрошаю, Господи, быть верным слугою Тебе. Не уклониться ни влево, ни вправо, но быть верным Тебе. Не потому, что я служитель церкви, не потому, что я являюсь пастором, но потому, что прежде всего я являюсь христианином и хочу быть таковым до конца, до последней минуты, чтобы сказать: «Вот Бог мой, на которого я уповаю». Меня зовут Александр, я из Минска. В моей жизни я никогда не слышал ничего о Господе. Родился я в 60-м году, и так слаживалось, все было, но не было такого, чтобы кто-то мне особенно рассказал. И особенное такое событие произошло в 90-м году, 22 февраля. Господь стал моим Господом и Спасителем, слава Ему. Я благодарен Богу за то, вот эту ревность, которую Он произвел внутри меня. Я страстно завидовал всем проповедникам. Я страстно завидовал братьям, которые знали Библию. Думаю, ну как они знают? Мне жизни не хватит, чтобы ее выучить. Я плакал, говорю: «Господи, хочу». И вы знаете, Бог исполняет, как-то бывает, наши желания, хотения. В 92-м году были такие ускоренные курсы в Москве. Я уговорил братьев, они говорят: «Ну куда ты едешь, полтора года верующий, а ты куда-то едешь?» «Братья, ну для себя, ну, братья, ну хочу». Знаете, иногда мы не знаем, чего мы просим.
Но Богу так было угодно. И в 92-м, в августе месяце, меня послали на открытие совершенно новой церкви, где не было ни одного верующего человека. Это удивительное событие, и когда я приехал туда, я понимаю, город, надо проповедовать, надо петь, у меня никакого не музыкального слуха, но вы знаете, то, что делает Господь, это дивно в очах наших. Когда люди стали каяться от моих проповедей, я даже стал удивляться, вообще, почему они каются. Я хочу рассказать одно такое событие, потому что всегда в жизни есть некая подготовка, которая подготавливает нас Бог. Какое-то время уже существовала наша церковь, в течение где-то полутора лет уже было около 100 человек, которые постоянно посещали наше собрание. И вот однажды по центральному проходу в Доме культуры, где мы собирались, большая платформа, на мой призыв, кто желает примириться с Господом, один парень вел девушку, она шла на двух таких палочках, еле-еле переступала. Произошла ситуация, 18 лет ей было, вместе с друзьями они ехали в автомобиле, вот как и брат сегодня говорил, и попав в автомобильную аварию, все, кто находился в машине, погибли. Молодые ребята, 17-16 лет, 18, и единственная вот эта девочка осталась жива. Она провела очень долгое время в клинике, ее собрали, буквально в смысле слова, шурупами, скрутили все ее тазовые органы. Но, вы знаете, и вот она идет по проходу, подходит ко мне, к такому так, в кавычках, великому проповеднику, и говорит: скажи, проповедник, твой Бог может мне помочь? Вы знаете, это определенные выборы, все, что я помню, сделал, я спустился вниз, подошли уже братья, мы стали молиться за нее. А пускай я многое скажу, что прошли годы. Я благодарен Господу, что сегодня она является христианкой, слава Богу. Я благодарю Бога за то, что да, она не исцелена, но она может ходить сегодня без двух палочек на одной. Она вышла замуж в нашей церкви, она родила двоих детей, хотя врачи говорили, что этого никогда не будет. Но Бог на своем месте, слава Богу. Дорогие мои братья и сестры, и, может быть, то, что Бог готовил, чтобы ты знал, что ждет тебя впереди. Несколько лет тому назад у нас начиналось в семье, у меня 7 детей, если даст Бог, и живы будем, вот приеду, будет уже 10 внук. И так интересно, 8 внуков и 2 внучки. И, ну, Господи, ну, ты что-то тоже делаешь. И такое событие, которое произошло в моей семье, то, что где-то перевернуло даже многое, заставило переосмыслить те ценности, которые ты имеешь. Моей жены, когда внезапно стала расти на лице опухоль, врачи предупреждали, говорили о необходимости операции, но как-то мы все время отказывались. Через какое-то время, я быстро говорю, может быть, хочу как можно меньше уложиться во время, и врачи ставили диагноз, у нее поражение лицевого нерва, 3 столба лицевого нерва были переплетены вот этой опухолью. Мы как-то все, не то, что мы против врачей, но как-то не получалось, как-то не складывалось, не было пути. Вот однажды мой старший сын живет в Киеве, мы были в Киеве, и во время молитвы, когда мы молились, Бог дал такое интересное откровение, как будто в видении рука Господа взяла и сняла вот эту опухоль. И как бы было понятие, что как мертвого паука сняла вот с этих 3 столбов лицевого нерва. Дальше события стали происходить сами собой. Мы оказались в Минске, туда как-то так быстро все сложилось. Мы оказались в клинике, и доцент решила делать операцию моей жене. Когда сделали разрез и открыли лицо, она потом сама говорила, я была удивлена, потому что все анализы, все снимки показывали поражение 3 столбов лицевого нерва. Это значит, операция будет иметь последствия, то есть перекошенное лицо, не закрывающиеся глаза, масса-масса всяких каких-то последствий. Мы подписали все бумаги, но сердце наше верило, что Бог что-то приготовил. И она говорит, когда я разрезала, я увидела, что ваша опухоль лежала на 3 столбах лицевого нерва, как мертвый паук. Вы знаете, для нас это было действительно свидетельство Божьего вмешательства и Божьего действия, Его Духа Святого, Его благодати. Самое интересное, что в середине операции, на самом таком щепетильном моменте в микроскопе перегорает лампочка. И дальше операцию делают слепую.
Но эта доцент, она скакала, как девчонка, по этой клинике, потому что она видела, операция прошла успешно. Никаких последствий. Но самое, что произошло через один день, мы после того, как нам это рассказали, мы молились дома, мы радовались, мы собрались вместе с детьми. Это была особая молитва, знаете, когда Бог отвечает, хочется ликовать, правда? Но вы знаете, есть еще одна сила, или точнее одна личность, которая никогда не хочет, чтобы дети Божьи радовались. На следующий день после того, когда прошла операция у моей жены, моя дочь сидела на чердачном окне. 7-метровая высота, она не удержалась, как-то потеряла равновесие и произошло падение 7-метровой высоты. В результате оскольчатый перелом позвоночника в грудном отделе и компрессионный перелом в пояснице. Врач, который показывал мне снимки, тогда в эту ночь держал и говорил, ваша дочь не доживет до утра. Я помню только одно, когда вся теория, она не имеет силы. Я помню только одно, сидел перед ним, я не был пастором перед ним, я не был служителем, я был христианином. Я говорил, Бог, которому я служу, силен совершить свое чудо. Он смеялся надо мной, в результате, наверное, подумал, что у меня проблема с головой и отправил меня домой. Я скажу, это была ночь молитвы, это была ночь крика, это была ночь, когда я спорил, когда я говорил Богу, ну как я служил тебе? Я старался, Господи, ну почему? Почему это произошло? Знаете, многое переосмысливаешь, переоцениваешь. И под утро, когда прозвучал в моем сердце слова Иисуса Христа, обращенные к девице, «Талифа куми, девица, тебе говорю, встань». Они родили внутри меня вот эту веру. Я пришел в клинику, точнее, заехали, забрали мою жену с больницы. Мы ничего не говорили ей. Но знаете, материнское сердце обмануть невозможно. Она сидела и говорит, что случилось? И уже подъезжая к клинике, мы рассказали все. Войдя в реанимацию, где находилась моя дочь, я видел ее лежащую на этой постели. И то, что ее глаза понимали, 18 лет, она знала, что все могут не решить ее проблемы, но отец решит все. А я должен быть тверд, а я должен быть непоколебим. Я стоял перед ней и мысленно я говорил, Господи, помоги. В этот момент зашла хирург, женщина вторая, и она говорит, вы знаете, мы на удивление заметили, что синдром, болевой синдром прошел очень быстро, и мы готовим вашу дочь к операции. Это было уже некое вдохновение, стало аминь, слава Богу. Ей сделали операцию, несмотря на то, что говорили, будет разрез спереди, сзади, сделали только сзади, поставили титановую скобу, закрепили ее позвоночник. Вместо 6 часов, как планировалось, 3 часа операция. Палата после реанимации. Когда мы отказались от наркотиков, от того, чтобы ей кололи вот эти обезболивающие, в 12 начинается, как бы боль отходит, начинается крик, она кричала. И жена позвонила мне, говорит, Саша, срочно приезжай, потому что я не знаю, что делать. Уже как бы врачей нету, я не знаю, кого найти, чтобы как-то обезболить. И я приехал в клинику, 6-местная палата, она была 7-й, стояла в проходе. Все люди были на коридоре. Я прошел вовнутрь, и все, что я делал, я пел, я молился, я... Пару минут, и пришло какое-то успокоение, моя дочь успокоилась и заснула. На следующий день, когда это же повторилось, уже входя в палату, все, кто был на коридорчике, шли следом за мной, зашли туда, и они сели по кроватям. Только я начал молиться, только начал петь, все успокаивалось. Мы молились за этих людей, которые в палате. Хочется, конечно, рассказать много, но я хочу сказать, братья и сестры, наш Господь, которому мы служим, Он верен, слава Ему. Несмотря на то, что она сегодня в инвалидной коляске, 20 лет ей сегодня, она поступила в университет, когда представитель приемной комиссии, выйдя, увидел ее на коляске, говорит, неужели ты думаешь, что мы тебе сделаем какую-то поблажку, скидку? Нет, ты будешь сдавать на общих основаниях. Она поступила на заочное отделение, сдала у нас в Беларуси 10-бальная система, все свои экзамены сдала на 9-ки, 8-ки, учится на бесплатном заочном обучении, она педагог, психолог, я благодарю за это Господа. Она продолжает служить ребятам, которые оказались в инвалидных колясках, она стремится, делает то, что она может, слава нашему Богу.
И в своей жизни я сталкиваюсь, и как-то вот сейчас, находясь в Америке, иногда говорю к молодым ребятам, я вижу сегодня колясочники, как их называют, спинальники, перелом позвоночника у одного парня на байке. Кажется, все нормально, ехал как положено. Внезапно откуда-то появляется машина, полный перелом, разрыв позвоночника в две стороны, вырезаны там многие органы. Но этот парень, несмотря на то, что он верующий, он имеет желание служить таким же ребятам, оказавшимся в коляске. Мальчишка, который в 19 лет нырнул, зацепил носом за песок, перелом шейного позвонка в инвалидной коляске. Одна единственная затяжка сигареты, в которой находилась травка, спайс, сегодня в инвалидной коляске. Как хочется сказать, молодые люди, служите Господу. Не будьте последователями этого мира, но отдайте ваши сердца для Иисуса. Пусть Бог благословит. Я благодарен, что могу быть сегодня в вашей церкви, вот на этом празднике, на этом удивительном событии. То, которое не перестает, не прекращается до той минуты, когда Духом Святым мы будем вознесены к нашему Господу, где сможем сказать, вот Бог наш, на которого мы уповаем. Я передаю вам приветствие от церквей Минской области, от Минска, просил меня передавать епископ. Пусть Бог благословит и пребудет в вашей жизни всегда и во всем, а Ему да будет слава. Аминь. Прошу нас всіх піднятися для загального співу пустині знойної і безплодної. Після чого хор, будь ласка. Oh,
Как видите, у меня сегодня труд глашатая. И я тогда оглашаю следующее. Сейчас будет петь группа DDL. Не слышали, правда? А однажды о них уже мы говорили. И вы их знаете. Денис, Джулиана, Литвиненко. Они будут петь. Выходите на сцену, пожалуйста. А после них будет проповедовать, я не знаю, говорить, гость, как будто уже и не гость, полугость, Павел Лац. Благословение и тем, и другому. Святой на церковь, и пребывайте с ней всегда. Излей елей, что всех дороже, ценнее злата серебра. Пощадит сов на твое поле, чтоб нам пшеницу собирать. Ведь видит глаз, что уже поздно, настанет время нам страдать. Дух Святой на нас излей, Боже, ждем и скорей. Поздний дождь, спети нас крепче и сильней. О, услышь нас, Господь, и пробуди свой народ. Помоги нам не молчать, спасение миру поднимайся, не спи, не дремли, давай вставай. Молись, постись и просыпайся, и время скорби не ожидай. Иди вперед, где люди гибнут, давай работать, не роптать. Кто будет жать на ниве жатву, все силы Богу нам отдать. Дух Святой на нас излей, Боже, ждем и скорей. Любимый поздний дождь, лети нас крепче и сильней. О, услышь нас, Господь, и пробуди свой народ. Помоги нам не молчать, спасение миру возвещать. Дух Святой на нас излей, Боже, ждем и скорей. Любимый поздний дождь, лети нас крепче и сильней. Спасение миру возвещать. Брати і сестри, ми так заслухали, що й забулися, що треба збір робити, правда? Матеріальний збір. Тож, будь ласка, хористи, общі пєння, підготуйте псалом, під який ми будемо співати. Народ весь підніметься трохи на ноги, тому що ми засиділися. І під час співу ми будемо мати матеріальний збір. Будемо жертвувати, як дійсно в час прекрасного великого свята. Жертвувати від душі, як для Господа, а не для людей. Розуміючи те, що ми жертвуємо на будущее будівництво, це опять же для нас воно вертається, для наших дітей вертається. Тому що нас дуже тісно, ви ж бачите, розумієте. Так що жертвуйте на будівельний фонд, жертвуйте на наш общий фонд. І той, хто задолжав на funeral home, тобто похоронний фонд, будь ласка, хай вас Бог благословить. Будь ласка, регента, общі пєння і збір наш церковний. Піднімемося для загального співу. Красота Ісуса, світись во мне, чистота и любовь проявись во
Слава Богу, дорогі браття і сестри. Я радий, що я вже у вас не гість. Напів, але свій. Ну і на цьому добре. Я радий, що в нас сьогодні з нами є Дух Святий. Алілуя. Слава нашому Господу. Він в нас не є гостем. Він є з нами. По великій Божій обітниці, і ми насолоджуємося єднанням, Його працею, яку звершує Він на землі, доки церква прийде і відбудеться зустріч на облаках з нашим Господом Ісусом Христом. Три місця Божого Слова я хотів би читати, і ми прийдемо до заключної молитви. Перше місце – це Євангеліє від Івана, 13 розділ, і один тільки сьомий вірш. Ісус сказав йому в ответ: «Що я делаю тепер, ти не знаєш, а урозумієш после». Знову ж Євангеліє від Івана і 16 розділ, і згадані сьогодні слова, я прочитаю їх дослівно. Сьомий вірш. «Но я істинно говорю вам, лучше для вас, щоб я пішов». І я хотів би сьогодні, маючи таке свято, прочитати опис, згідно, як говорить Лука в Дії святих апостолів, що відбулося саме в цей день, про який ми з вами згадуємо? Другий розділ з першого вірша і нижче. «При наступленні дня П'ятидесятниці всі вони були єдинодушно в місті, і внезапно з'явився шум з неба, як би от несущегося сильного вітру, і наповнив весь дом, де вони знаходились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждого из них. И исполнились все Духа Святого и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. В Иерусалиме же находились иудеи, люди набожные из всякого народа под небесами. Когда сделался этот шум, собрался народ и пришел в смятение, ибо каждый слышал их говорящих его наречием. И все изумлялись и дивились, говоря между собою, сии говорящие не все ли галилеяне? Как же мы слышим каждое собственное наречие, в котором родились? Парфяне, медяне, эламиты, жители Месопотамии, иудеи, Каппадокии, Понта, Асии, Фригии, Памфилии, Египта и части Ливии, прилежащих к Иринее и пришедшие из Рима иудеи и прозелиты, критяне, аравитяне, слышим их нашими языками, говорящих о великих делах Божьих. Изумляли все и недоумевали, говорили друг другу, что это значит. А иные, насмехаясь, говорили: они напились сладкого вина. Петр же, став с одиннадцатью, возвысил голос свой и возгласил им: мужи иудейские и все живущие в Иерусалиме, сие да будет вам известно, и внимайте словам моим.
ані не п'яний, як ви думаєте, ібо тепер третій час дня. Но это єсть предреченою пророком Іоїлем. І буде в последні дні, говорить Бог, і залью от духа моєго на всякую плоть, і будуть пророчествовать сини ваші, і дочери ваші, і юноши ваші будуть видеть видіння, і старці ваші з наведеннями вразумляємо будуть. І на рабов моїх, і на рабинь моїх в ті дні і залью от духа моєго, і будуть пророчествовать. І покажу чудеса на небі вверху, і знамення на землі внизу, кров і огонь, і курення дима. Сонце превратиться во тьму, і луна в кров. Прежде ли наступит день Господень, великий и славный. И будет всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Слава нашему Господу! Ще раз, брати мої сестри, що ось цей 21-й вірш другого розділу дії святих апостолів закінчується саме цим словом. І будет всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но я истинно говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел. Знаете, церква, брати и сестры, люди, буває, говорять слова, и мы вагаємося сприймати, вірити, довіряти, чи навпаки, бути обережним, не довіряти до кінця, перевірити. Чому? Ми знаємо характер людей. Ми знаємо, що є в нас брати, є в нас сестри, які, як вже годинник перейде за 10, то вони зайдуть в дім молитовний. Ми знаємо, що є хтось, хто ще за півгодини раніше прийде в зібрання. Тому що так людина себе зарекомендувала. Ми знаємо, що хтось може говорити слово, щось обіцяти, і ми так зраділи, втішилися, а хтось це слухав і каже, ну радій, радій. Як ти отримаєш від нього, як він тобі допоможе, от тоді будеш радіти. Тому що він може обіцяти багато, але виконувати мало. Христос сказав дивне слово, але він каже, істину говорю вам, правду кажу вам. Ми довіряємо словам Ісуса Христа. Їх не потрібно перевіряти, в них не потрібно якось переконуватися, щоб знати, це правда чи неправда. Каже, істинно говорю вам, лучше для вас, щоб я пішов. Я хотів би подивитися на деякі важливі моменти за Дух Святий і взагалі торкнутися Ісуса Христа. Подивитися на момент, коли Христос сказав це слово, що мали апостоли, які послідували за Ісусом Христом. Знаєте, за 3,5 роки слідування за Ісусом Христом, учні Ісуса Христа, вони сягнули чималих висот, якщо так говорити образною мовою. Тому що вже на той час Ісус Христос їх посилає по двох і дав їм написано владу. Коли вони стали користуватися цією владою, яку дав для них Христос, вони прийшли і раділи, як маленькі діти. Вони раділи, що вони творили чудеса. Хворі люди, вони були здоровими. Навіть написано, вони виганяли демонів іменем Ісуса Христа. Вони приходили до Ісуса, розповідали, раділи, втішалися. І, можливо, вже чули, як хтось про них говорив, ось вони, оці учні або ж послідовники. Хтось їх називав апостолами, і вже, напевно, вони розуміли, усвідомлювали своє місце і, можна сказати, ну, своє положення, яке вони мали. Вони мали немало з Ісусом Христом. Вони бачили, що Він творив. Вони мали з ним дуже, думаю, приємні хвилини, і навіть хтось згадував фавор і казав, ось це вершина всього, що можна було мати з Ісусом Христом. Вони готові там були жити, але наступає момент, і Христос звертається до них і каже, я вам кажу велику істину, краще, щоб я пішов. Дорогі мої брати і сестри, чи правда було те, що Христос сказав? Я думаю, що не потрібно вагатися.
Це була істина, яка полягала перше в тому, що Христос, який прийшов на землю і мав відповідну місію на землі, він її мав завершити до кінця. Коли він воскрес як переможець, як той, хто переміг і повинен був предстати перед Отцем. І навіть ми читаємо цікавий момент, він каже, не торкайся, я ще маю предстати. І, дорогі мої брати і сестри, Христос про це знав досконало, що його праця, його місія, те, що він започаткував, те, що він зробив, воно повинно мати логічне, правильне завершення згідно Божої волі, плану спасіння людини. І він каже, мені потрібно, я маю піти. Життя Ісуса Христа на землі, його перебування в тілі, воно приходило до закінчення. І сьогодні було на це звернуто увагу. Він залишив землю і представ як переможець. Ми не можемо до кінця усвідомлювати і пояснити, яке служіння Ісуса Христа відбувається зараз. Хоча оця завіса, можна сказати так, вона для нас є привідкрита в Божому Слові, але це тільки маленька частина. Правда полягає в тому, що Христос повинен був залишити землю і прийти до Отця. І друга правда в чому? Дух Святий, або ж те, що обіцяв Ісус Христос, воно було набагато краще в тому плані, що якраз Він мав виконати місію, яку не міг далі робити і виконувати Ісус Христос. Христос зробив те, що Він мав зробити. Він віддав своє тіло, Він помер, Він воскрес. І якраз це була ця жертва, це була перемога над гріхом. Повстали люди нові, які послідували, які повірили в Ісуса Христа. І ось ці послідовники Ісуса Христа, якраз вони повинні були, можна сказати так, злитися в один організм. І народження цього організму, ми сьогодні було сказано, і скоріше це так воно є, бере початок від дня П'ятидесятниці. Тому що, коли Петро став проповідувати і говорити слово, то написано, вже тисячі людей, вони приєдналися до церкви Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Дух Святий! Розпочалася якраз ця ера, праця Святого Духа. Хоча ми за нього читаємо в Старому Заповіті і читаємо в Новому Заповіті в апостолів, які описують життя Ісуса Христа. Але це було частково. Воно було дуже славним. Одного разу, знаєте, недавно мені цей вірш прийшов на пам'ять. Навіть цар один, який дивився на життя великого Божого пророка, він кличе Гієзія і каже, ти ну розкажи. Розкажи про ці справи, про те, що відбувалося в житті Божого чоловіка на ім'я Єлисей. Людям було цікаво почути, бачити дивні Божі справи людей, на яких перебував Святий Дух. Тому, брати мої сестри, Дух Святий дійсно, він працював, він був. Але те, що відбулося в день П'ятидесятниці, брати мої сестри, це відбулося надзвичайне, особливо дійство, коли Дух Святий зійшов на землю, і Він започаткував ось цей живий організм, яким сьогодні являємося ви і я. Це Церква Ісуса Христа. Алілуя! Він є той, хто її організував, Він є той, хто її направляв, навчав, і цього ми торкнемося пізніше. Я хотів би для початку, брати мої сестри, подивитися на Духа Святого, хто Він. Знаєте, як правило, є така помилкова думка, що ми вважаємо, що Дух Святий як нам якась допомога, що Дух Святий як той, кого ми можемо десь післати, як той, хто, до кого ми можемо звертатися, як просто помічник. Але давайте ми подивимося коротенько у Боже Слово. Дух Святий. В першу чергу ми віримо і сповідуємо, що Він є Бог. Що Він є Бог. І це є дуже важливо зрозуміти. Тому що якраз ворог людських душ, він старається спотворити правду про самого Бога.
Чуйте, він буде що завгодно розказувати, показувати образними речами і так далі. Але написано в Божому славі ясно, він буде хрестити вас. Що, тобто, і Христос, і Отець, і Дух Святий є тими, хто при хрещенні якраз є як Троїця, як Божество. І всі вони написано, що вони є рівні, представлені рівно. Хтось хоче показати Духа Святого як просто силу, яка зійшла на апостолів. Але ні, брати мої сестри, він є особа, і це важливо зрозуміти. Знаєте, можливо, у вас тут не ходять, а в нас оці бадачі, як ми їх називаємо, вони ходять і розказують, що Дух Святий – це неправда, що він просто сила, порівнюють його з якимись, скажімо, образами і прообразами. Але Боже Слово чітко написано, що він є особа, він думає, він має волю, він має почуття, про які ми читаємо в Божому Слові. А те, що його, він не має образу тіла, то і Отець, написано, є Дух. Але це не є характеристика головна, яка, скажімо так, є фундаментальна для визначення особистості. Якраз оці почуття, які ми маємо, воля, розум, оце визначає нас як особу. Ми за Духа Святого читаємо, що в нього це було. Більше того, ми говоримо за Духа Святого не просто як особа, а ми говоримо за нього як божество. А характеристика божества є вже відміна. Якщо ми можемо бачити до стіни і не далі, то Бог, він все бачить. Якщо ми можемо знати частково, то Бог все знає. Якщо ми можемо перебувати ось тут, а вдома вже ні, то Бог перебуває на всякому місці. І за Духа Святого саме це ми і читаємо, що він перебуває тут. І я вірю, що зараз якраз приблизно в цей час нас закінчилось зібрання. І я вірю, що і там Дух Святий перебуває, слава нашому Господу. Тому що в різних місцях про нього написано, він є, він буде перебувати. І навіть не тільки в зібранні Божого народу, але там, де хтось, можливо, сам один. Нікого немає, але Дух Святий є присутність. І це його характеризує як божество. Тому, дорогі мої брати і сестри, я хотів би звернути увагу на деякі речі, ми прийдемо до молитви. Коли прийшов Дух Святий, він має справу з нами, як з особистістю, це є дуже важливо. І друге, Дух Святий має справу із церквою, яку він веде на зустріч з Ісусом Христом. Перший момент я хотів би зупинитися детальніше. Коли ми дивимося на апостолів, то ми можемо побачити в них характер. Ми можемо побачити в них, більше того, різний характер. Різні цілі, різні напрямки, бачення, коли вони ходили з Ісусом Христом. Коли ж ми дивимося на тих самих апостолів тільки після П'ятидесятниці, то ви знаєте, це вже були різні люди. Це були різні люди. Характеристика людини, яка отримує Святого Духа і є хрещена Святим Духом, яка є перша? Перше – це те, що виливається любов в наші серця Духом Святим, слава нашому Господу. І ви знаєте, згадайте свій момент хрещення Святим Духом. Я пам'ятаю це, скажімо так, для мене було особливо. І казалось тоді, всіх ми любимо, правда? Ми маємо особливу радість. Це знову ж таки характеристика хрещення Святим Духом, або ж людини, яка отримала Святого Духа. Приходить особлива радість, приходить мир, приходить любов. І ви знаєте, наш міняється характер, міняються наші цінності, міняється наша природа, якщо так можна сказати. Ми бачимо людей, на яких був Дух Святий, це були відмінні люди. Читайте ще в Старому Заповіті, написано до Саула було сказані такі слова: «Ти війдеш, на тебе зійде Дух, ти станеш пророкувати, і ти станеш новою людиною, ти станеш відмінною людиною». Ми читаємо в Старому Заповіті, на кого сходив Святий Дух. Брати мої сестри, це були люди, про яких знали царства. Це були люди, які мали надзвичайні особливі можливості, які мали особливі, можна сказати так, якісь від Бога якості і здібності. Тому що написано, що навіть ті люди, які облаштовували храм, на них сходив Дух Святий.
Ви думаєте, це так просто робити добро? Ви думаєте, це так просто робити милосердя? Але коли приходить Дух Святий, тоді це легко. Я бачу особисто в своєму житті, як люди, які, скажімо так, були знатні, вони приходять в церкву, на них сходить Дух Святий, і вони стають простими. Вони стають такими людьми, які, можна сказати так, допомагають простим малозначним людям. Хто це робить? Це робить Дух Святий, брати мої сестри. І тому Дух Святий, коли приходить в життя наше, він працює над нами. Над нами, як оце каміння, про яке було згадано в зібраннях, хто пам'ятає, які камні потрібні були для будови храму, вони десь там далеко, вони обшліховувалися, вони підготовувалися, приносилися на місце, де будувався храм, вони вкладалися і зводилася будова храму Господнього. Дух Святий, він працює над моїм характером, він працює над моїм життям, він міняє нас. І ми порою самі дивуємося себе і кажемо, як так зі мною сталося. Це робить Святий Дух, слава нашому Господу. Тому, дорогі мої брати і сестри, Дух Святий, коли зійшов на першу апостольську церкву, ми бачимо, там написано вже зразу, вони були разом однокупно. Встає Петро, і з ним стає 11. Вже ніхто не говорить за своє. Вже ніхто не переконує і каже, я маю бути там, я маю бути перший, другий, третій. Ні, ми цього вже не бачимо. Ми бачимо, що встає Петро, а за ним 11 його підтримувати. Це були люди, на яких був Дух Господній. Ми читаємо дії святих апостолів про працю, життя і влаштування церкви. Це якраз показує на працю Святого Духа. Праця Святого Духа. Із таких різних людей він збудував церкву. І це є дивно в очах людей. Сьогодні з нами є діти, молодь, старші. Але Дух Святий, він об'єднує. Він дає спільні цілі. Він направляє. Це робить Дух Святий. І тому, дорогі мої брати і сестри, основним завданням Святого Духа, коли він прийшов, це була збудова і організація церкви як невісти, як нареченої Ісуса Христа. Знаєте, коли був Христос на землі, він говорив слово життя. І коли Христос пішов від землі, якраз Дух Святий був той, хто надихнув мужів, які зібрали слово, і ми сьогодні маємо якраз Євангеліє Ісуса Христа. Це була праця Святого Духа. Про нього написано, він навчить, він докорить. Він посилає слово. І ви згадайте і подивіться в своє життя. Коли приходили важкі хвилини життя, приходив Дух Святий. Він брав слово із Божого Писання, яке, казалось би, для нас було доволі знайоме. Но він його так для нас приносив, що, казалось би, як я цього раніше не розумів. І він поправляв, він навчав, він робив. Це зробить Дух Святий. Дух Святий знав Христос, що коли він піде від землі, то прийде час і ера великого гоніння. Церква Ісуса Христа, вона пройшла великі випробування всі часи. Не тільки, можна сказати, сьогодні, але з самого початку Дух Святий був з апостолами. Ви знаєте, описи життя і смерті, які маємо ми в Євангелії, і яких ми не маємо, маємо як передання. Вони говорять про великі дивні справи. Коли християни, яких збирали в амфітеатри, і яких, на яких випускали львів, вони їх терзали. Історія каже, вони співали пісні. А скажіть, хто це міг зробити? Це міг зробити тільки Дух Святий. Маленький старичок, немалозначущий, або старушка десь в якому селі, і армія комуністів нічого не могли зробити їм. Чому? Тому що там був Дух Святий. Алілуя! Там була його праця, там була його сила. Я вірю, що він є сьогодні з нами. Церква Ісуса Христа, дорогі браття, дорогі мами, батьки, якщо ми хочемо дійти до цієї бажаної цілі, дозвольмо, щоб Дух Святий мав місце в нашому житті,
Тому що в багатьох серцях він є оскорблений. В багатьох серцях він не є бажаним. Його кличуть тоді, коли треба нам. Його призивають тоді, коли нас є потреба. Але дозвольте, щоб до світньої зорі Дух Святий проговорив в моєму і в вашому серці. Сину мій, дочко моя, вставай, іди на цю роботу, або роби це чи інше. Чи маємо ми сьогодні керівництво Святого Духа? А це є важливо. Першоапостольська церква, щоб вона не робила, чи направляли вони десь братів, то написано, вони робили це так, як було угодно Святому Духу. Оце було керівництво першоапостольської церкви. Хотілося б, дорогі мої брати і сестри, дорогі батьки, щоб ми були керовані Святим Духом, щоб ми були помазані Святим Духом. І каже Христос, краще, щоб я пішов. Чи дійсно в моєму житті я переконався в цьому? На закінчення я хотів би сказати, послухайте, це є дуже важливо. П'ятидесятниця без особистої п'ятидесятниці не є п'ятидесятниця. Ми не говоримо за ту, яка відбулася, ми говоримо за сьогоднішній час. Якщо я не пережив оцієї благодаті, якщо я не є п'ятидесятник в повному значенні слова, то, брати мої сестри, я можу вважати себе людиною, яка обділила сама себе. В різні часи до слова «п'ятидесятник» відносилися по-різному. Але як би не говорили, які б не находились соблазни за рух п'ятидесятницький, я все рівно з гордістю визнаю. Коли приходиться говорити десь і питають, хто ви, я кажу сміло і просто, я той, кого називають п'ятидесятник. Тому що я вірю в хрещення Святим Духом з ознакою інших мов. І нехай сміються, сміялися в часи Ісуса Христа. Кипкували і казали, вони п'яні, нехай сміються. Але, каже Петро, вони не п'яні, а це те, що обіцяв Господь. Алілуя! Це те, що обіцяв Господь і тобі, дорога моя сестра і дорогі мій брати. І він хоче, щоб ми переживали цю велику радість. Щоб дійсно ми могли схилити коліна і відчуваємо, що він надихає нас. Він прийшов, він потішає, він докоряє, він працює. Дух Святий, брати мої сестри, буде працювати в нашому житті рівно настільки, настільки ми дозволимо йому, щоб він працював в нашому житті. Це ніжний голос, який стукає на середині, який не ламає двері, але він ніжно стукає ізвні і каже, сину мій і дочко моя, не роби цього, не кажи так, не ходи туди, не роби того. Якщо ми будемо його слухати, то завтра заведе на зелені пасовиська. Можливо, проведе через випробування, але ви вийдеш і будеш радіти, і будеш втішатися. Відчуєш, що це таке Божа благодать. І не дарма ялися і казав, нічого не хочу, ось цього духа, який на тобі. Аве, Отче, дорогі браття і сестри, дорога церква, ми йдемо, і наше життя проходить, ми старіємо. Але дивлячись на нас з вами, чи схочуть діти наші сказати на мене як батька, подивитись на маму і сказати, мамо, не треба мені ваше наслідство матеріальне, як дасть Бог життя буде, але ось цього духа, який на тобі, ось цього тату духа, який на тобі, нехай буде на мені. Оце була б молитва, оце була б спадщина. А Отче, батьку, але чи можеш ти схилити коліна і взивати Духом Святим в своєму домі, щоб діти раділи? Алілуя! Щоб горниця наповнилась силою і благодаттю Святого Духа. Якщо так, то п'ятидесятниця не історія, а вона реальність сьогодні. А Отче, і хотілося б, щоб вона була в Божому народі. Ми приходимо до закінчення нашого зібрання. Я хотів би, щоб ми були п'ятидесятники. Це бажання, щоб ми в цій молитві дійсно пережили благодать Святого Духа. Аве, Отче, коли церква згадує ось цей славний день, давайте ми схилимо коліна і скажемо, Господи, зроби для нас фавор. Прихиляємо коліна і молимося. Амінь. Благословений, святий, вічний і правий Господь, ми тобі щиро дякуємо за твою велику любов. Ми дякуємо тобі за Духа Святого. Аба, Отче, ми дякуємо тобі за твою благодать. Алілуя! За Дух твій святий. Арбідес параматик лайзен. Господи, що ти є з нами, що ти перебуваєш на нас, Боже, і той, хто ведеш свою церкву. Той, хто її направляєш, слава тобі!
І ми віримо, що ти введеш нас, Господи, ці оселі, які давно вже готові. Алілуя, ран, перевіри глас, малайник, майзер. Або, Отче Господь, поможи нам, Ісус, і другі бути завжди в єднанні з Тобою, Богом нашим. Алілуя, алілуя, прийми ти кламанку в храмі. Або, Отче, ми просимо Тебе, Господь, дорогий, благослови. Алілуя, Господи, нехай кожна душа, вона буде спрагнена по Тобі, Господь, по Твоїй силі, по Твоїй благодаті. Ми потребуємо цього, Боже наш. Або, Отче, як ніколи церква Твоя, ми готуємося до зустрічі з Тобою, Господи. Вона потребує, щоб Дух Твій Святий він направляв нас. Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі, Господь! Або, Отче! Аспарамане, лібір, клаусу, фради, гіштайзен! Або, Отче! Благословене Твоє ім'я! Благословен Ти, вічний, святий і праведний Бог! Або, Отче! Алілуя! Алілуя! Сараманшим, клорі, фради, лігламене! Або, Отче! Господи, наділи, я прошу Тебе! Твоїми, Господи, даруваннями церкви Твої, насліддя Твоє, Господи, щоб ми були переможцями, Господи, щоб наше служіння було не просто служіння пупи, але явлення сили Твоєї і Духа Твого Святого. Або, Отче, алілуя, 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 Роман, Карібіс, Параманик, Ламен, Фрайзен, або, Отче, алілуя, Господи, запали цю ревність, бажання, або, Отче, бережи нас від гріха, але поможи нам, Ісусі, дорогі, стремитись до Тебе, бути в Тобі Бозі живому. Алілуя, алілуя, і перебувати в єднанні з Твою святим Богом, Духом Святим. Або, Отче, Рабіде Лабері, Фрамани Гламенес, або, Отче, благословене Ти, Господь, і благословене Твоє ім'я. Алілуя, або, Отче, слава Тобі, Ісус. Алібіде Раманес, Кібереги, Суфрамен, алілуя, алілуя, слава, слава Тобі, Ісус, алілуя, слава Тобі, Дух Святий, за Твою працю, слава Тобі, алілуя, за працю в житті кожного з нас. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти працюєш над моїм характером. Я дякую Тобі, Дух Святий, що Ти навчаєш, що Ти докоряєш. Слава Тобі, алілуя, алілуя. Або, Отче, благословене Твоє ім'я. Албарамана Реміна Флайзен. Або, Отче, Твоє ім'я нехай буде благословене і прославлене. Цар наш і Бог наш, Тебе величає душа наша. Тебе прославляємо, Бога нашого, за те, що Ти нас не залишаєш. Ти не залишив нас сиротами, але Дух Твій Святий, Він є з нами, Він провадить. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Господь. Ава, Отче, Дух Святий, любив Параманик. Алілуя. Алілуя. Оживився духом криминал бедечення, даби ти обновився в сілі криминал бедес, воспрянув криминал бедес, і воспял алфарауда славно, алілуя, криминал бедес, ібо я єсть Бог живой криминал, который не оставил народ свой криминачевене глайдес, і вот подаю силу мою армана глайдечебедес, і так криминал глайдес, прими ее криминал бедес, ібо я арменачення тот, который побираю за народ свой, криминал фарибиду глайдес, но вижу керману скебедес, арбидучене уступление, крабедал бедечене, как ты народ часто уступаешь от истины, крабедеглайдес, рамена гента, рибедекламана элфен, и вот ходатайство Духа Святого, рамена генсулайдес, дабы ты поспешил в объятия мои, крабедал бедеглайдес, дабы ты шел ровно, правильно, крабедал бедес, неизвилистыми путями, крабедал фен, ибо прям мой путь, крабедечене, и указатели мои верные для народа, до моего, колыбедечения я буду вести народ свой верным путем, романтус керебедеклайдес, и буду подавать юг
казателі, арманичані мої, буду направляти по вірному путі. Ламантус, скірбі деклайтес, і Дух Святой буде вести тебе, народ мой, каламану чимене алфен, тільки уповай на живого Бога. Карману скірбі декентес, не уставляй його, кримене албе дичення, і тогда не будеш уставленим. Карману скінтере малау дичення, ібо я хочу поставити тебе на висоті своєй, дабы світильник твой горел і не угасал. Караману геспараудес, дабы другі сказали воістину народ Господин. Каламана чимене алфен, ібо он имеет печать святую, кров завета кербалау дичебе деклайтес. І так ограждай молитви ми дома свої, дабы косяки дверей були помазаны молитвою. Калбе дичемене алфаребе деклайтес, і тогда кримене чене ангел-губитель буде проходити мимо. Караманус не буде не будут поражаемы дети твои. Калабеда скунтаре малаудес. Зачем так часто скудна хвала твоя бывает? Каламана элфаре малаудечене. Не предымай, не принимай вида человеческого. Карамену скенту ребедеклайтес. Иди в святилище мое. Ребедеклайтес, я наполню живою водою. И пойдешь, и не утомишься, карамена албедес. И бессилие караменечене превратится в силу. А в отче, ибо это будет делать Дух Святой в жизни твоя. Аминь. Аллилуйя. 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 Слава тебе. Слава тебе, Господь. Ава, Отче. Благословене твоє ім'я, Бог наш і Спасителю наш. Ми дякуємо тобі. Ми славимо твоє святе ім'я. Ми величаємо тебе. Аллилуйя. Аллилуйя. Ти по правді Бог любові. Бог потіхи. Ти навчаєш нас, ти наставляєш, ти направляєш. І ми дякуємо тобі, Господи, за твою працю. Слава! Алілуя! Благословене твоє ім'я, Спасителю наш і Боже наш. Ми величаємо тебе. Ава, Отче, алілуя! Алілуя! Благословен ти, Бог наш. Алілуя! Ремене скарамалараус суфрамен. Тобі подяка, тобі слава, любий Боже. Честь тобі. Алілуя, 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 святий і праведний, твоєму імені, тобі, Бог наш, вся слава, алілуя, честь і хвала. Ах, раміна рамана лаусу, фрамін, гіту ребеде чаде лемене гейзен, ах, рабіде чумбеле фрамін, албере гейзен, алілуя, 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 свят Бог, ава, Отче, алілуя, алілуя, рамене спарамане лаусу, фрамін, гіштайзен, ава, Отче, алілуя, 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 ребіде лемене глаусун, ірміне ламін, фарамане глайзен, Або, Отче, обнови, Господи, сили народа Твого. Або, Отче, алілуя, алілуя. Господи, дай нам цю спрагу по Тобі, Господь, по благодаті Твоїй, алілуя, по силах Твоїй, Господь, дорогі, алілуя. Або, Отче, щоб церков Твоя і шествие її було славним, благословенним, алілуя. Арбеде Романе Гламен, або, Отче, Тобі слава, тобі подяка, вічний Бог. Або, Отче, хвала тобі, любий батьку. Алілуя. Із караманту фрамен ламарейден. Алілуя. Моё криминал бедечение, как знающий движение моей силы криминал бедес, направляй к этому народу мой криминал фараудес, и будут криминечения мои дожди заливаться, и я буду поить народ мой криминал бедечение, и не ты будешь делать дело, а я кармалаудес кирбедеклайтес, ибо вижу арманус кирбедеклайтес, бессилие часто твое, опускаются руки криминал бедес, но знаешь, есть Бог живой, а криминагламену гейсараудес, и надейся на милость мою, ребеда клайтес, и я поведу тебя своим путем. Кентарабалаудес, кирбеда гебедечене, я свершу дело свое, роману гиспараудес, ибо не умолю перед человеком и кремена алфен, дам свое возвышение к ребеда алфен, только будь в упонявании на живого Господа, ребеда клайтес, ибо мои планы, он и исполнится в жизни твоей. Аминь. Аллилуйя. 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 Ава, Отче, благословене твоє ім'я. Алілуя. Ава, Отче.
Ах, раміни ламіни гребе до фраду гештаве де глейзен. Ава Отче, Ава Отче, благословений ти Бог наш, благословене Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, ми славимо і прославляємо Твоє святе ім'я за Твою велику любов. Господи, галілуя, ми в сьогоднішній особливий день дякуємо Тобі за Духа Твого Святого. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти був з нами. Ти був з нами, коли нам було добре і коли ми раділи. Ти був з нами, коли ми переживали важкі хвилини життя, Ти нас не залишав. Ти нас потішав, Ти нас навчав і поправляв. Дух Святий, слава Тобі! Алілуя! Прости нам, коли ми Тебе огорчали. Прости, Господи, коли ми робили так, як нам хотілося, і забували при тому Твій голос, Господи. Поможи нам, Боже, зблизитись з Тобою, щоб Ти міг виливати свою благодать в великі міри на Твій народ, Господь дорогий. Алілуя! Щоб церков Твоя, її шествія, воно було славним, Господь. Алілуя! Амінь! Або, Отче, благослови, наділи силою Твоєю Твоїх рабів, Боже! Алілуя, яких Ти поставив в народі Твоєму. Алілуя. Авва Отче. Із парамана ламани гремене фрайзен. Алілуя. Ах, ребене чадик ламен. Авва Отче. Нехай Дух Твій Святий Боже буде керівником для Твоїх рабів, Господь. Авва Отче. Алілуя. Ах, раміне санту фремене ламене гейзен. Авва Отче. А Дух Святий челемене рамен. Рабіде гуте Фроде Лемергейзен, алілуя, алілуя, благословляй Твоє насліддя, благословляй Твій народ, Господи, дай нам цю спрагу нашим дітям, нашій молоді, Господь, перебувати в єднанні з Тобою і в благодаті Твоїй, щоб Ти міг, Господи, рясно благословляти своє насліддя. Дякуємо Тобі за Дух Твій Святий, прихід якого ми сьогодні згадуємо на землю. Слава Тобі, Господь, благослови Твій народ, благослови кожну сім'ю, родину, Господи, кожну душу в народі Твоєму збережи і будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Присядьте ще на короткий час, ми ще будемо мати молитву за нужди Божого народу. І після того будемо роз'їжджатися з миром Божим. Церква дорога, за це зібрання, яке дарував для нас Господь, давайте скажемо слава Богу. По правді, Бог благословив нас сьогодні в цьому собранні. Так багато говорив до нас Господь через уста братів наших, через пророчеське слово. Господь сьогодні через пророчеське слово говорив про те, що є люди, які відступають від Господа. Господь хоче приблизитись до Нього. Господь хоче і справляти кривізни на цієї недобрій, неправильній путі, щоб народ Божий йшов правильний божественний путем. І хоче зробити його як світильником сіяючому для окружаючих народів. Так говорив сьогодні Дух Святий, церква дорога. Але саме головне, наша задача прийти до Господа нашого. Це смирятись перед лицем Господа. Це просити, щоб Дух Святий наповняв наше серце. Щоб дійсно нам жити і ходити в Дусі. Не просто так, тільки побули в собранні, порадувалися, роз'їхались і на тому все. І забулися. Ні. Але хождення в Духі, оце є важливо для кожного з нас. Хай Бог поможе нам, щоб ми не тільки насаждались в собранні, але жили, щоб Дух Святий завжди був вдома, коли ми за кермом автомобіля, коли ми на роботі, скрізь нам треба Святий Дух. Він нас утішає. І сьогодні браття так багато нагадали вже. Коли Ісус Христос був ще на землі, то Він казав своїм ученикам, казав про те, що Він покине цю землю. І від того вони стали сумні. І каже, от того, каже, і сповнилось печалью серце ваше, що я сказав. Але Господь каже, для вас буде краще, коли я піду. Бо якщо я не піду, Святий Дух не прийде. Але коли я піду, я умолю Отця мого Небесного. І дасть вам другого утішення, Духа істини, який з вами буде і в вас прибуде. Ви чуєте, який буде в нас внутрі?
І апостол Павло каже, що наші тіла – суть храм живущого нас Святого Духа, і ми не свої, бо ми куплені дорогою ціною. Посьому прославляйте Господа в тілах ваших і в душах ваших, котрі є суть Божі. Ви чуєте, наше тіло є храм живущого в нас Святого Духа. І коли Христос війшов в храм, в дім Божий, побачив там непорядок, він просто возбудився ревністю, зробив чистку там. Храм наш має бути чистий. Ви знаєте, Дух Святий має тоді свободу, коли є там чистота, коли є там святість, коли дійсно храм на своєму місці, коли ми дійсно служимо Господу, ставимо Його, смиряємося перед лицем Божим, тоді Бог нас благословляє. І Дух Святий тоді нестіснений в нашому храмі. Хай нас Бог благословить. Мені дуже подобається місце, слава Божого. Ось я часто я нагадую, особливо день П'ятдесятниці, коли Господь обіцяв через пророка Осію, каже, я услышу, говорить Господь, услышу небо, а небо услышит землю, а земля услышит хлеб, вино и елей, а эти услышат Ізраїль. Господь пообіцяв, що я почую небо, коли Син Божий, ця Євангелія вже нагадує Абрага, коли він зійшов на небеса, він умоляв Отця Небесного. Я почую небо там на небесах, коли Ісус Христос буде умоляти Отця Небесного. Отець, я їм обіцяв, пішли Святого Духа. І каже, небо услышить землю, а Трійця Небесна почула там на землі учеників, які 10 днів після Восхищення Христа, Вознесення, умоляли Отця Небесного, умоляли Ісуса. Ісус, Ти обіцяв нам, пішли Святого Духа. Ми чекаємо, і 10 днів перебували в молитвах і в моленні. Не просто ждали в бітниці, тому що так було сказано, але в молитвах і в моленні. І каже, а земля услышить хліб, віно і олій. Радість і дійсно, і дійство Святого Духа. Вся земля почула. Всі народи, ті, які прийшли туди, в Єрусалим, вони почули. Почули Слово Боже. Хай Бог благословить нас. Я буду читати нужду народу Божого, але перед тим, просто як побажання для всіх нас. Одне тільки один віршик, який записав апостол Павло Писання до Ефесян, 30-й вірш 4-го розділу. «І не оскорбляйте Святого Духа Божого, котрим ви запечатлені в день іскуплення. Не оскорбляйте». Ви чуєте, ми можемо оскорбляти Святого Духа. Ми можемо унічижати Його. Ми можемо не давати Йому простору і свободи. Чим ми оскорбляємо Святого Духа? І апостол Павло нижче говорить. Коли ми роз'їдемося, давайте будемо наблюдати за собою. Будемо дуже бдітельними над собою. Не оскорбляйте Святого Духа, котрим ви запечатлені в день іскуплення. Всяке роздраження – і ярость, і гнів, і крик, і злоречие со всякой злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Якщо це буде якраз в нашому житті, воно оскорбляє Святого Духа. І вище ще апостол Павло каже, і не давайте місце дьяволу. Через це, коли гріх є в нашому серці, оскорбляється Святий Дух. Не давайте место дьяволу. Кто крал, предник ради, а лучше труди сделай своими руками полезные, чтобы было из чего уделить нуждающемуся. Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. Тільки грех, он может оскорблять Святого Духа. Грех не дасть нам свободу и простор для Святого Духа. Хай Бог поможе нам жить свято. Ще раз скажу, не гніватися, не сваритися, ніколи не огорчати, бути в мирі, бути дійсно спокійним. І коли ми дійсно так будемо, щоб не було крику, як написано, злоби, щоб не було ніяких клівети, тоді Дух Святий має свободу в серці нашому. Хай нас Бог благословить в цьому. Я буду читати нужди, і ми будемо мати нашу останню молитву. Після цього будемо роз'їжджатися. Значить, вечірнє зібрання на 6 годин сьогодні. Завтра на 10 і на 6 теж вечора, Memorial Day, вихідний день. Тож, будь ласка, приходьте і зранку, і вечором. І третій день, вівторок, як обично, три великі свята, ми святкуємо по 3 дні. Вівторок буде на 7-1 вечора, робочий день, так що третій день великого свята. В середу вже тоді не буде, не буде. Будь ласка, хористи, ви можете мати свою співанку в середу, а в 4 ми будемо мати нашу братську бесіду. Служителя будуть мати свою бесіду, зустріч. Дорогая церковь, просим молиться за девочку Таню из Ровно. Ей сделали операцию в онкобольнице. Просим помолиться, чтобы Господь явил милость этой молодой девочке. Сестра в Господе просит. Будем молиться. Церковь Христова, подякуйте Богу разом з нами, бо Він не допустив, щоб смерть зайшла в дім нашого зятя Колі Залуцького. Серце не зупинилося, але
нормального ритму ще не набрало. Тож прошу помолитися за повне оздоровлення Колі. Буде молитися. Дорогі брати і сестри, помоліться разом з нами за благополучний переліт нашої мами. Завтра вона відлітає на Україну, щоб Бог благословив її дорогу. Дякуємо сім'я Худан. Наша сваха, яка буде відлітати завтра, буде молитися, щоб Бог благословив дорогу. Дорога церква, помоліться за нашого сина Юру. Он в страданнях від болезні рак. Щоб Господь довел його, помог йому остатися вірним в муках, і щоб зустрітив його Ісус. Пусть Он благословляє всіх вас. Дорогі брати і сестри, будь ласка, підтримайте молитву за сина, щоб Бог дав покаяння, повернув до церкви і звільнив від залежності гріха. Батьки просять. Дорога церква, вітаємо вас з цим великим християнським святом Трійці. Для нас, християн, це дуже важливий день злиття Святого Духа. Нехай вас щиро, рясно благословить Бог, хтось написав. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог дав йому ревність і бажання читати Боже Слово і йти в Дім Божий. Батьки просять. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за Лесю Бондаховську, щоб Господь її оздоровив. Подякуйте Богу за благополучний переліз з України, брат Саша. Дякую Богу. Помоліться за наших дітей, щоб Бог ісцелив фізично і духовно. Батьки просять. Підтримайте молитву за покаяння чоловіка і синів. І дякую за молитву. Помоліться за Давіда, щоб Бог його визволив від важких проблем. Рідні просять. Значить, в просьбах народу Божого моліться постійно за Україну, за Ізраїль, за труд місіонерів, за підтримку ізнаних, за правду і Слово Божє в усіх странах буде молитися. Ну і ще така одна нужда, цікава, каже далі. Дорога церква Христова, брати і сестри, просто помоліться, щоб Бог Творець пролив дощ тут в нашому штаті. Мені кажеться, що в нашому штаті багато дощу. Я так читаю і думаю, як тяжко вгодити людям. Хтось просить, Боже, дай вже сонечко, вже літо приходить, правда? А хтось каже, тому що, каже, коли немає дощу, то немає, каже, нектара на цвітах. А каже, бджоли збирають мед, і мед, каже, він не потрібний для нас. Ви чуєте, пасічники переживають за своє. Я не раз так думаю, як важливо дійсно нам бути довольним абсолютно всім. Тому що трудно догодити буває людям, але наш Бог той, який вміє всім догодити. Не дивиться ні на кого, робить так, як він знає правильно. Каже, просіть у Господа дождя, даже місце Писання, во время благопотрібне, Господь блестет молнію, дасть вам обильний дощ кожному злак на поле. Захарії 10.1. Ну що ж, комусь треба дощ, а комусь хочеться сонечка вже. Але Господь знає, що посилати. Ще раз нагадую, записочка, що сьогодні буде розпродажа. Ці молоді браття, які тут співали, вони хочуть поїхати на Україну, відвідати один інтернат, де більше 400 дітей, проїхати того ще по місцях, вже зроблена для них програма, потрудитися, хай поїдуть ті, які родились в Америці, які не знають, що таке Україна, але співають по-українськи нашим, по-російськи. Хай вони поїдуть в Україну, потрудяться, попрацюють. Вони купили білети за свій счет, батьки купили. І старші з ними поїдуть, батьки деякі поїдуть на Україну. Ще поїдуть в другі штати теж відвідати. Але щоб там було з чим приїхати в інтернат, там, де багато дітей. Як питає Льоня, каже, що туди їм завезти? Каже, туди що не завезеш, то все буде, каже, цінне і дороге. Не так, як в Америці. Сьогодні діти, кажуть, відкривають холодильник, нема що їсти. А там, каже, дасиш по конфетки, вони будуть дуже раді, каже. І це для них буде подарок. Звісно, захочеться щось туди їм завезти. І тому вони роблять розпродажу. Ці самі матері готовили тут, пекли, варили, тушили. І, будь ласка, предлагають в третьому залі. І через це не є бізнес, це благодійна місія, яку виконують наші сестри, які дуже багато працювали. Можете пройти в третій зал і на свято собі щось взяти. І тим самим пожертвуєте, щоб могли наші діти, які поїдуть, щось завезти для дітей-сирот. Ну і все. Ну і така ще одна записочка. Я її зачитаю, вона пройшла ще прошлу неділю. І декілька слів скажу. Якщо я прийшов щиро помолитися і послухати проповіді Божі, чи є різниця, в чому я одягнутий? Адже на мені найкраща моя одежа, але це не сорочка і брюки. Чому потрібний дрес-код? Бог не чує мене в джинсах?
Ви знаєте, брати і сестри, Господь чує. Тоді, коли ти на роботі працюєш в робочій формі, одежі, в джинсах, Бог тебе чує. Но коли ти ігноруєш Словом Божим, коли ігноруєш постановленням братів, коли просто так тобі так хочеться, я хочу, так і приходжу, хай мене Бог чує. Господь може не почути молитви. Я відкрито так кажу, як є. Приходьте дійсно в хорошій формі одежі. Написано, Біблія просто каже, як прилічно святим, щоб не дивувалися. І тому для кожного місця є своя форма одежі. Якби сьогодні сестри наші, які працюють в госпіталі, прийшли в цій формі одежі тут, я знаю, що ви її осудили, сказали, так почекай, переодінься. А коли ви йдете в джинсах, які предназначені для роботи, да? Робоча форма одежі, кажуть, не дивуйтеся, я хочу прославити Бога. Тобто для кожного місця є своя форма одежі. Я розумію так. І це розуміють навіть в мірі цьому світі солідні нормальні люди. Так що в зібрання приходьте в хорошій одежі. Хорошій одежі. О, і тоді Господь почує вашу молитву, і ніхто вас не засудить. Така моя думка. Ви знаєте, прийшло щось мені на пам'ять. Каже, коли одного разу, що там в Україні, почали люди каятися, невіруючі. І одна сестра покаялася, невіруюча жінка була. Ну, жінка полковника. Знаєте, як то вони всі були? Такі розкрашені, вся була в золотих украшеннях. І просить, я просив, сестричко, ти вже покаялася, ти вже хрещення прийняла. Ну, зніми це все, в нас церкві так не ходять. Але вона вже вивчила одне місце писання, яка Бог смотрить на серце. І все йому доказала пастору, і вчила вже пастора, як треба правильно приставати перед Богом. І як пастор її не віщував, не наставляв, нічого не міг зробити. Але одного разу вона попала на молотовне зібрання, і Дух Святий зійшов на неї. Вона отримала хрещення Святим Духом. Поплили ті краски, вона все зрозуміла. Серце їй помінялося, вона змінила себе, приходить зібрання. І пастор не знав, що сталося з тобою, сестра каже. Чому ти так змінилась? Каже, пастор, вибачайте, я все зрозуміла. На мене зійшов Святий Дух. Мене наповнив Господь Духом Святим. Я все зрозуміла. Зняла всі украшення золоті, змила ці краски, прийшла в зібрання, все нормально. Батьки дорогі, саме краще працювати дітьми, це те, що говорив Павлову в кінці своєї проповіді. Святе богобійне життя, молитва в Дусі в наших домах, щоб діти брали з нас примір і щоб Господь їх наповняв Святим Духом. Коли Бог буде наповняти Святим Духом, мінятись буде серце їхнє, мишлення їхнє, їхнє стремління будуть мінятися наших дітей. Давайте ми всі станемо на ноги, вознесемо гарячу молитву перед Божим лицем, молимося. О, Господь, ми ще раз цей час перед Тобою стоїмо, Господь. Дякую теж, Ісус, хвала Тобі, слава Тобі, Господь. Честь Тебе, подяка Тобі, вічний, благословенний наш Бог. Алілуя Тобі, Ісус, за це зібрання. За Твоє благословення, Господь, вородаш. Хвала Тобі, слава Тобі, Господь, за всі Твої милості, блага, ми Тебе дякуємо, наш Ісус. За слово Твоє, яке Ти говорив сьогодні так багато до нас, ми Тебе дякуємо. За Дух Святий, ми Тебе дякуємо, Господь. За благодать Твою, ми Тебе дякуємо, Ісус, дорогий. Алілуя Тобі, Господь. За Твою милості, за те, що купили нас дорогою ціною, ми Тебе дякуємо, Господь, Ти знайшов нас свої, зробив нас своїми. Алілуя Тобі, Господь, ми є Твої. Ми куплені дорогою ціною, Ісус. Ти запечатав нас Святим Духом, Господь, наш Бог наш. Ми Тебе щиро дякуємо, Господь, що Ти оставив для нас обіцяння, що знову прийдеш, щоб забрати нас від цієї землі. Алілуя Тобі, Ісус. І цей час всі ці нужди ми несемо до Тебе на руках молитві. Ти Бог, який все знаєш, все чуєш, все бачиш, Господь. Ти чув, Господь, наш Бог, ці нужди, які я зачитував. Ти бачив, коли ми писалися, Господь. Ти бачиш скорби цих людей, які писали ці нужди. Боже наш, вийди на поміч. Зайди туди в дома, там де скорбі, Господь, і тяжко хворі, і зціляй хворих. Зайди в госпіталі, там, де тяжко хворі, і зціляй, Боже наш, сильний Ти Бог, і зціляй любу хворобу. Боже наш, спасай тих, хто не спасенний. Благослови тих, хто буде перелітати через океан, хто буде відправлятися, Господь, назад в Україну. Господи, струй віру, Господи, нашу сваху благослови, яка буде від'їжджати назад, Господи, Україну. Прийми подякуй, Ти за Тебе дякую, наш Господь. Сьогодні між нами є брат наш гость Олександр із Білорусі. Благослови його служення. Господи, особливо його дочку, за яку він святкував. Боже наш, дай їй здоров'я. Дай, щоб встановилось його здоров'я, Господь. Щоб встановився позвоночник, Господи. Врачі роблять те, що можуть. А Ти, Синний Бог, робиш те, що не можуть врачі. Боже наш, благослови. Всі ми нуждаємося в Тобі. Україну наш край благослови, дай мир Україні. Боже наш, Ізраїль благослови. Господи, всіх місіонерів, які трудяться на місії. Боже наш, я ще раз тебе прошу, залишайся з нами. Благослови вечірнє зібрання, Господи, всі наші зібрання. Ми на Тебе надіємося і Тебе за це ми дякуємо. Бо Ти достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господь.